Новопулос написав статтю «Греческий алфавит. Основа славянської азбуки», розбираючись у тему, що нашим людям треба знати в першу очередь. Лінгвіст Новопулос у своїй статті, з вами згаданий, не сказав щось нове, но лише підтвердив нам, що греческий алфавит, як основа славянської азбуки, доказ трудів братів Кирила і Мефодія. Це знають наші люди, особливо молодь, як возникла русинська письменність. Слово азбука произошло від перших букв славянської азбуки, а вот слово алфавит происходит із названня двох грецьких слів альфа і віта. Іменно наш славянський благодатний язик, його азбука або алфавіт, були даровані нам як особливий дар Божий. Тобто виходить так, що алфавіт гораздо старше азбуки. У 9 віці, 11 віків назад, азбуки не було. І слав'яни не мали іще власних букв. До наших букв, котрим ми привикли, котрі так називаються кириличними, їх взагалі ще не було. А тому не було і реально славяно-руської письменності. Хоча була можливість писати латинику, що нині практикують русини, словаки, чехи. Була можливість пользуватися глаголицю, яка була створена до приходу Кирила і Мефодія. Но вона була сложна і практично не можна було рахувати ні національним, ні якимось другим трудом. Лише туди, коли Кирил і Мефодій прийшли і принесли нам кирилицю у 863 році, в основному вона создана із греческих букв, то так і появилася у нас чудесна, благодатна грамотність, письменність. Причому Кирил і Мефодій не тільки создавали граматику, або якби лише букви, алфавіт, азбуку. Вони розуміли, що їх просили конкретно зробити труд, не лише букви зробити для текста, для переводу писання, но і использувати для переводу писання уже з новими буквами кириличними іменно живий слав'яно-руський язик того времени. І браття з тим справилися. Цар Михаїл тоді послав їх в ответ на просьбу слав'янського князя Ростислава і других слав'яно-руських князів, і вони туди конкретно просили, що вони можуть писати по-слав'янськи, але латиникою, але вони хочуть по-нашому. Вони можуть уже читати латинську Біблію, латинський текст, але вони не розуміють, а тому хочуть, щоб все було по-нашому. І от браття Кирил і Мефодій до крещення Константин, до прийняття монашества Константин, коли приїхали, вони вже мали перші наработки. Но ми хочемо повісти всім, бо нині російські вчені на ганьбу велику, як і українські, так і деякі вчені європейські, стали проводити нісенітницю, що Кирил і Мефодій не создавали кирилиці, що нібито їх учні лише создали то, що потім нечесно приписали їм. Ми не хочемо їх критикувати, то буде друга тема. Но то, що російські історики-лінгвісти разом з українськими оказалися антирусинами, це серйозна в них буде ще в майбутньому до них бесіда. Тому що оклеветати Кирила і Мефодія, що, мовити, не склалися. Їх просили перевести на живий русинський язик, а вони перевели на якийсь язик, який по їхнім, або по безумію їхньому, ніхто не розумів. А ведь подивімося, як прийняли ті труди діти князя Коцела. Відкривалися школи, і діти, і дорослі легко-легко осваювали кирилицю, і люди бистренько почали і писати, і читати. І так ми кажемо, хто создав азбуку, або алфавіт, Кирил і Мефодій. Вони взяли за основу греческий язик. Недостающие букви вони
придумали. Говорять, що буква Ш взята із єврейського. Ну, такі знаки і у других народів. Тому греки не мають, наприклад, букви Б, передають її двома знаками МП. Вони не мають звука знака на Ж чи Щ, вони не мають звука «и». У них є звук «и», но букви на «и» не мають. Кстати, і русский язик звука «и» не знає. Там лише «і» і «и». Русини обладають трьома звуками «і», «и», «и». Латинські і другі європейські язики, наприклад, німецький знає звук «и», но окремої букви не мають. Die Kinder gehen, хоча пишеться «gehen», а звук «и». Так і англійський язик этот звук знають у транскрипції, но отдельного знака не мають. Хоча в останній час представили, щоб звук «и», наш русинський звук «и», передавати ігреком латинським. Маємо дар Божий. Кирилиця на сьогоднішній день одна із древнейших, із самих совершенних азбук, алфавітів, і найунікальніша із них получилася робота. Наприклад, на польській мові наш русинський або польський текст ціла А4, кіть буде написана кирилицю лише пів сторінки. Чудо і чудес. Наша русинська азбука, або славяно-руська, би було всім добре, є дочка греческого алфавіта. Вот почему ми благодарні Кирилу і Мефодію, благодарні тоді імператору Михаїлу, найбільше учителю Кирила і Мефодія, патріарху Фотію. Він споминає за русів, котрі напали на Константинополь у 860 році, а сообщає то через 7 років у своєму посланню, і тим самим підтвердив, що ніякий Аскольд-і-Дір у 860 році не нападали на Константинополь. Це є казка білого бочка російських і українських істориків. У 860 році двоє братів Аскольд-і-Дір навіть ще не прийшли із Новгорода у Київ. Вони туди прийшли лише у 862 році. Ті, котрі були під Константинополем, це були наші предки. Ну, це у нас була окрема тема. І так, благодаримо Бога, що коли написано слово «граматика» по-гречески і «граматика» по-нашому, практично одно і те же. Зачистили латинники кирилицю по всій Європі. Так, як у Турції зачистили всю територію держави від православ'я, лишили патріархові там і одну церквушку, де ще й то від священників взяли право не вдіватися у священническі одежди. Ми під Карпатами сокотимо кирилицю. Проект латинізації української мови знаходиться під сукном у Верховній Раді. Боже, що витворяють грішники цього світа? Но ми всім заявляємо, навіть якщо вам удасться в Україні перевести всіх українців на латинику, ми русини Закарпаття і цілого світа ніколи не піддамося отій злій акції. Бо це нашої 1150-літньої. І ми розуміємо, з кирилицею пов'язано і православ'я. От чому торжество православ'я було пов'язано з кириличними текстами, котрі ми свободно читаємо в наших храмах 1150-літні тексти. То не можуть робити своїми текстами ні німці, ні італійці, ні англічани, а значить, ми один з древніших європейських народів, які живі свідки європейської древності.